Теплі кредити на розумні лічильники. Наступного року українці зможуть отримати 35% відшкодування за теплим кредитом на розумні лічильники електроенергії, електроакумулятори та зарядки для електрокарів. Взяти участь у програмі теплих кредитів дуже легко та просто. Тому що року попит на неї у рази перевищує пропозицію, зазначили у держенергоефективності. І Львівська область є однією з регіонів лідерів за кількістю кредитів, залучених на впровадження енергоефективних заходів. Так, за 6 років має Же 25 тисяч родин в області скористалися теплими кредитами на придбання енергоефективних матеріалів та котлів, залучивши понад 583 мільйони гривень.